Друзья, всем привет! Сьогодні в нас четверг, вихідний день. Я, короче, решив, пользуясь случаем, надо отдохнуть. Короче, їду зараз до товариша. Товариш у мене живе в Колонщині. От. Поїдемо відмічати. Погодка в нас сьогодні, сніга понавалювало. Короче, дзвонив знайомому. Короче, каже, по Києву сьогодні їздить просто, каже, нереально. По Києву, каже, їздить нереально. Пробки, каже, кругом одні тянучки. От, кажу, я не знаю. У мене, як говориться, четверг вихідний. Ну, вже я вам скажу, дороги попісипали. Уже нормально. Почистили. Не знаю, як там зараз буде в этом, в пригороді, но в Києві з дорогами наче більш-менш. Звісно, заїжджати во двори, там дорожка паршива, а основні дороги почищені. Не знаю, коли наче війти сніг. Сьогодні утром проснувся, а Київ у нас, можна так сказати, замітає. От. Так що я це... Сходив тільки що в Новус, затарився і буду спускати пар, виганяти пасажирів зі свого організму. Ось такий я тут взяв, я тут, бачите, в пакет Новус, понакупляв там всякого, взяв эту. Водочку, це саме головне, щоб трошки зняти этот стрес і напругу. Бо брат каже, що можна було б, каже, сьогодні виїхати поработати, каже, сьогодні ж така погода. Ну і вона. Усі грошей не заробиш, а якщо вихідний, то значить вихідний, я так вважаю. Ну, ми зараз їдемо по окружній, тут трошки машинки тягнуться, ну... Поки, слава Богу, їдемо. Бачите, зараз їдемо по окружної. Окружна йде, саме головне. Зараз побачимо, що там буде за этим, за городом. Там на Пересемі взагалі топлива немає, тільки 95 за 39 гривень. І що там іще, зараз вам скажу. Газ 28,59 і солярка 54,29. Короче, ціни пішли вгору, але що я вам скажу, вчора я, короче, заправлявся на Барсі, к удивленню, на 40 копійок ціна впала. Яка вона зараз, не обратив внимання, там з лівої сторони теж заправка Барс була. На НП бензин 53, солярка 55. Отакі от на даний момент зараз ціни на топливо в городі Києві. Так, ми з вами перестраюємося і уходимо в направлінні чого? Правильно, в направлінні Житомира. Так, я вже під'їжджаю до ЖК Чайки. Як бачите, дорога просто супер. Вся вона мокра. Ніде корочки нема, нічого. На неї видно, в неї сьогодні вже видно висипано скільки, що мама дорогая. Грех, щоб на неї був якийсь ще льот. Вінниця 249 кілометрів. ЧОП 750, ровно 300 гривень. Кажу, 300 гривень, блядь. От бачите, щоб таксіста в голові, одні гривні, 300 кілометрів. А ми, короче, літімо, зараз буде впереді вже пост поліції. Щось, правда, в останнє время якось я пару разів сюди діяв закази, в Петрушки їздив, о, то щось... На посту нікого. Друзі, не знаю, що случилося. От поста поліції, ось о пробка. Ну, дивлюся на перехрестку, світлофор працює в стоянці. А чого етот? Може хтось когось зацепив, бо там же ж, виходить, в сторону Житомира тільки полоса моста відкрита. Та як на Київ їхати, вона ще закрита. Я, звісно, не ожидав, що в четверг
таке впечатление, вроде бы, знаете, едешь в пятницу на освобождение Киева, даже если и не пятница, то любой день недели после 5 вечера. Ну, это такая вот зараз пробочка. Ну, сейчас подъедем поближе, подивимся, что там случилось. Ще непонятно, что воно тут таке. Щось вони зужили чи що. А, просто із-за потока машин, да. Тьо. Я думав, що не доведе Господь якесь ДТП, а тут просто із-за суження полос. Ось передвигають, щось зробить пошире. Бачите, слава Богу, швидко проскочив. Може минут 5 протягнувся максимум. І так само дивіться, на Київ теж. Стоїть тянучка. Так що, якщо хтось буде в'їжджати або виїжджати, імейте в виду. Стоянка стоїть. А, дивлюся, АТБ з правої сторони потихоньку, мабуть, оживляють. Його ж орки розбили. Заправочку теж, мабуть, будуть, ось бачите, робити. Тут заправка Кло була. Її ж теж розхерячили, уроди. Остався тільки этот. З надписью «Борщ». Рекламний щит. Так. А ми, друзі, полетіли. Тепер уже зелений світлофор у нас. Так, от ми вже в Капітановці. Як бачите, дорога просто супер. Вся мокра, саме головне, щоб не було мороза. Борзель 14, Коростень 130. Давно я вже, звісно, вам нічого не розказував за ці знаки, бо в основному катаюся по Києві, що там казати. На яку вулицю, з якої приїхав. А дорога, звісно, ось цей теж будуть АТБшку восстанавлювати, теж її уроди похирячили. Ну, так, так зараз виглядить Житомирська траса. А ще, грубо говоря, год назад, 10 місяців, да? Можна так сказати, тут робився аврал. Стояли руски, обстрілювали все, що можна і що не можна. У нас теж, бачите, пострадали дома у милі. Ужас. Фору встановили, от вона теж була побита, але благо, я жую, її встановили швидко, оперативно. Вже порядки більш-менш понаводили. Ну, що я вам скажу, вже вважаю, повторюся ще раз, год як пройшов. От, дом постріляний, звісно, дом такий вже заброшений, ну, суть не видно. Оце тут вони, коротше, в цих лісах стояли і обстрілювали райони населеного пункту Мила. Уроди. По-другому, може, я їх не назву. А, вообще лафа. Я вам скажу, друзі, знаєте, я їду і просто балдею. Чесно. Як мені подобається це їхати по трасах. Коли тебе немає ззаді цих пасажирів, вонючих, смердючих. Їдеш сам, у машинки пахне. Благодаря такі пахучки доктор Маркус. На заправочку тут авто, возле автосалона, де продають машини, дом на колесах. Заправився на этот. Ну, як завжди, на 200 гривень. Він такий. 4 літра. Заправщик, кажу, так, 4 літра. Понятно, що якщо їздив би на бензині, то заправляв би більше. Так мені що? Сугубо для заводки. Так, на часах у нас уже 12.10. О, бля, дальнобой як пішов. Як молодий. А? Стільки срані за ним летить. О, все,
Выскочили на финишную пряму. Четко так на спидометре пробег. 2, 3, 4, 5. 234,5 километра. Это хорошо уже, бачите. Стрелочка на бензин поднялась. Але дивлюся, блин, побили ями, капець, які на Житомирській трасі. Це якийсь кілометр, наверное, 33-й десь. Так, да, є такі ось паршиві ями, так що будьте акуратні. Послі мили, ну, бачите, які на дорогах ями. І такі серйозні ось повибиваті. Особенно як для легкової машини, звісно. Это будет неприятным. Дождя немає. Кажу, дождя немає, сніга немає. Іде дощ. Короче, вся ця красота зараз в скором времени все ляже. Дощ її з'їсть. Казав, з траси зверну і все. Бачите, в сторону, типа, як виїжджати на Київ, то трохи машини ще накатали, а в сторону Макарова. Ну, знаєте, як кругом в селах. Один каток. Ось на часах уже 12.22. А ми потихоньку катимося. 30 км в час, не спіша собі. Уверено, що саме головне. Під'їжджаємо до товариша. І зараз будемо гульбенить. Отмічати чистий четверг. Давно я, конечно, уже не гульбенів, но будем сейчас нагонять у Пущина, друзья.